До Севастополя з неофіційним візитом прибув посол Європейського Союзу в Україні Жозе Мануель Пінто Тайшера. Під час візиту голова представництва ЄС в Україні відвідав штаб українського флоту, де зустрівся з командувачем військово-морських сил Збройних сил України адміралом Віктором Максимовим. Україна рухається у напрямку до Євросоюзу і докладає до цього чимало зусиль, зазначив під час зустрічі командувач українського флоту. Наприклад, у липні поточного року на чергування в складі багатонаціональної тактичної групи Європейського Союзу «Хелбрук» заступила рота окремого батальйону морської піхоти Центру військ берегової оборони ВМС України. Крім того, до участі в операції ЄС по боротьбі з піратством «Аталанта» готуються 4 пілоти та літак Сакської морської авіаційної бригади українського флоту. Посол Європейського Союзу в Україні подякував командувачу військово-морських сил України за теплий прийом та висловив прагнення надавати будь-яку посильну допомогу для зміцнення дружніх стосунків між українськими військовими моряками та їх колегами з флотів країн ЄС. Під час бесіди увазі почесного гостя було представлено брифінг щодо нинішнього стану та перспектив розвитку українського військово-морського флоту. У подальшому в рамках візиту посол Європейського Союзу в Україні відвідав флагман військово-морських сил Збройних сил України фрегат «Гетьман Сагайдачний», оглянув історичні та визначні місця міста.